Економічні чинники все рівно працюють, і буде ідеалізмом просто не враховувати їх. Ми не знаю, чому приводиться Шотландія, а от Ізраїль дуже вдалий приклад. Євреї стільки років броділи по пустині, вони спіли таку чашу болі, що не дай Бог не кожному народу. І коли вони все-таки створили государство на своїй землі, то вони так вдало працювали над економікою, щоб своїй державі, своєму народові створити соціальний економічний добробут. Я не хочу сказати. Гасло – це прекрасно, але добробут народу – це краще. І от щоб розірвати оце коло, яке, в якому ми весь час крутимося, нам треба всім вивчити, мабуть, як я кажу, історію євреїв, щоб зрозуміти, що може бути чаша ще болісніша, ще більше болю можна випити, ніж український народ вже випив. Давайте просто помолимося Богові, щоб це з нами не сталося, і кожного дня будемо виховувати і молодь свою, і самі працювати для того, щоб наша держава була одною з потужніших в економічному плані. А тоді вона і на політичній, і на міжнародній арені підніметься сильніше. От. Слава Україні! Героям слава!